То зараз переносимося в кулуари і там почуємо Олега Ляшка. 50 тисяч людей загинули на дорогах. Більше, ніж в афганську війну, більше, ніж в різні війни. Нещодавно в моїх рідних Прилуках на Чернігівщині молодий 22-літній хлопець загинув від п'яного на дорозі. І ми щодня чуємо ці повідомлення. Тому я буду підтримувати всі ініціативи, які дадуть можливість врятувати життя людей і знизити рівень п'янства за кермом. Це катастрофа. Ну, коли він п'яний урод сідає за кермо, бо йому хочеться перетьолкою попантувати, який він крутий, то я хочу, щоб він у тюрмі пантував, петухом перед зеками, а не вбиває людей. Олег, ще одне сьогоднішнє питання, яке будуть підіймати в сесійній залі, це можливий вихідний 21 грудня. Ви за це будете голосувати? 25-го. Зразу видно, що ви атеїстка. Я 7 січня відзначаю. 21 грудня – день народження диктаторів, як правило. Сталіна, Саакашвілі, вони народились 21 грудня. Якщо ви питаєте про Різдво, 25 грудня, яке відзначає більшість світу, безумовно, ми підтримуємо. Хай у нас буде більше свят. І 25 грудня католицьке Різдво, і 7 січня православне Різдво ми підтримуємо. Хай буде і одне свято, і друге. Коли працювати, в робочі дні працювати. А 25 грудня весь світ не працює, а відзначає народження Христа, Господа нашого Бога. Так само, як 7 січня православний світ відзначає. І ми і за 25 грудня, і за 7 січня. І ми за те, щоб 8 березня було святом. І В'ятрович, який хоче забрати у жінок це свято, видно, його чи жінка не любить, чи в нього проблеми в особистому житті. Як можна в жінок забирати свято 8 березня? Як можна 1 травня? У нас свято трудящихся. У нас тих трудящихся вже всі хочуть бути начальниками, депутатами. Ніхто не хоче бути трудящимся. І саме тому ми так живемо. Чому? Тому що будь-яка міцна економіка країна тримається на горбу трудівників. І забирати у робочого люду свято 1 травня – це злочин, ми проти цього. Так само, як і свято перемоги над нацизмом, над фашизмом. Коли хтось каже, що не треба шанувати пам'яті ветеранів, не треба шанувати тих, хто визволяв нашу країну від нацизму, від фашизму, роблять акції вандалізму, то вічний вогонь зальють недавно цим цементом, то ще що-небудь. Це як хтось мені казатиме, що не треба вшановувати пам'яті тих, хто сьогодні на Донбасі захищає нашу країну. Полегли. Отак само ми повинні шанувати наших предків, які захистили і звільнили країну від фашизму. І це велика невдячність, чорна невдячність, коли ми нашим ветеранам хтось закликає не дякувати. Їх, на жаль, дуже мало залишилось. І цих ветеранів треба підтримувати, дякувати і навічно пам'ятати той подвиг. А хто не пам'ятає подвигу ветеранів, хай подивляться хроніки концлагерів фашистських, як людей в душогубках знищували і палили. На моїй рідній Чернігівщині десятки сіл спалено фашистськими загарбниками. Як я можу не шанувати пам'ять ветеранів, які звільняли нашу рідну Чернігівщину і країну від фашизму, від коричневої чуми? Шануємо, поважаємо, підтримуємо і свята не дамо забрати. Дякую. Почули ми Олега Ляшка, лідера фракції Радикальної партії.